Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Нормастрес. Нормастрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки, представляють. Незламні знижки на Орасепт спрей. 15% в аптеках подорожник вам та ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Ну що, далі найцікавіше зі світу спорту. І, звичайно, продовжуємо ми темою збірної України. Справа в тому, що дуже прикра історія сталася у останньому товариському поєдинку збірної України проти команди Молдови. Ми виграли 4-0, абсолютно спокійно, абсолютно легко, але сталася дуже прикра подія на 29-й хвилині. Футболіст збірної Молдови поставився в підкат і завдав травми, достатньо неприємної травми Віталію Миколенку, основному нашому лівому захиснику, основному футболісту нашої збірної. І Віталій Миколенко, який дуже довго відновлювався від ушкодження, яке він зазнав у грі за клуб. І от він підійшов, якраз це була така, знаєте, важлива для нього гра перед чемпіонатом Європи, і він зазнав знову ж таки ушкодження. Щоправда, не тої ноги, яка була ушкоджена до того, у нього це зовсім інша травма. Після цього зробили комп'ютерну томографію, де найгірше не підтвердилося. Як сказав лікар збірної Роман Жолойболюк, що все-таки є шанси на те, що Миколенко зможе відновитися. І поки що на сьогоднішній момент всі вірять в те, що Миколенко зможе зіграти у фінальній частині чемпіонату Європи для збірної України. Це дуже і дуже важливо. Будемо сподіватися, що ми побачимо Віталія Миколенка. Я особисто за нього переживаю, тому що це мій хороший такий давній товариш. І я дуже великі вітання йому передаю. І впевнений, що він, його сила волі, дозволить йому зіграти на чемпіонаті Європи і принести користі збірній України. Ну, а в нас зміна першої ракетки України у табелі про ранги світового тенісу, жіночого світового тенісу. Еліна Світоліна, після того, як вона не змогла підтвердити ті очки, які вона зробила на минулому Ролан-Гаросі у цьому році, вона втратила у рейтингу, і як наслідок її обійшла Марта Костюк. Рейтинги оновили після завершення тенісного турніру Ролан-Гарос, що проходив у Франції. 21-річна Марта Костюк піднялася на 3 позиції та займає 17-те місце у світовому рейтингу. Марта Костюк вже зайшла у 20-ку. Так вона була на межі 20-ки, так вона зайшла у 20-ку. І це, повірте мені, що це дуже велике досягнення для будь-якої спортсменки. Ми дуже підтримуємо Марту Костюк, от вона на ваших екранах. Звичайно ж, ми знаємо її щирі такі яскраві емоції. Ну, а Світольника втратила 2 позиції, вона посіла 21-е місце після оновлення рейтингу. Тобто не сильно там впала Еліна Світоліна. Я впевнений, що вона зараз своє нас дожене. Так само дуже яскраві емоції, яка тенісистка, яка довгий час була уособленням українського жіночого тенісу, і яка все-таки мріє виграти або турнір Гранд Слем, або стати першою ракеткою світу, але більше турнір Гранд Слем, і я впевнений, що їй це вдасться. Ну, крім того, Еліна Світоліна є амбасадором «Юнайтед-24». Ну, а очолювати світовий рейтинг продовжує полька Іга Швьонтек, яка стала переможницею Ролан-Гарос 2024. Вона виграла цей турнір Гранд Слем у третє поспіль та в четверте за останні 5 років. І, до речі, Іга Швьонтек якраз це та тенісистка, перша ракетка світу, яка дуже підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. І, безперечно, ми їй за це дуже і дуже вдячні, тому ми так само за нею вболіваємо і підтримуємо її у всіх тенісних баталіях, в яких вона бере участь. Ну, а форвард збірної Португалії, легендарний, неповторний Кріштіану Роналду, побив черговий рекорд. Він встановив новий світовий рекорд за кількістю зіграних матчів на професійному рівні. 11 червня відбувся товариський поєдинок між збірною Португалії та Ірландії, і Роналду з'явився у стартовому складі. Цей матч став 1226-м для Кріштіану у його кар'єрі. І я впевнений, що це не остання гра, тому що він їде на чемпіонат Європи, і цей чемпіонат Європи для нього стане 6-м в кар'єрі. Уявіть собі, що перший раз він зіграв на чемпіонаті Європи ще у 2004 році, коли ми всі були молоді і красиві. Ну, а насправді зараз ми просто красиві, а Роналду продовжує все рівно фестивалити на чемпіонатах Європи. І легендарний португалець побив рекорд бразильського воротаря Рожеріо Сені, так само легендарного голкіпера, чемпіона світу Рожеріо Сені, який свого часу запам'ятався тим, що забивав штрафні і пенальті у матчах і забив більше 100 м'ячів за свою кар'єру. І він зіграв 1225 матчів у своїй професійній кар'єрі. На цьогорічному Євро Португалія потрапила до групи Ф разом з Туреччиною, Чехією та Грузією. Як я вже казав, для Роналду це буде 6-й чемпіонат Європи у кар'єрі.
Ну і дуже приємна, звичайно, новина. Ми продовжуємо дивувати на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Ви бачили, як наша Оляновська обійшла на останніх секундах у спортивній ходьбі. На фініші обійшла іспанку, і вираз обличчя іспанки обійшов всі світові спортивні засоби масової інформації, яка просто не чекала такого спурту від українки. А ми продовжуємо дивувати. І після перемоги Ярослава Магучих у секторі для стрибків у висоту так само там здивували наші хлопці. Вони там не перемогли, але посіли другу і третю сходинку. У цій дисципліні Україну представляли двоє чоловіків – Олег Дорощук і Владислав Лавський. Дорощук припинив боротьбу на позначці 2 метри 26 сантиметрів. Однак цього виявилося достатньо, щоб здобути бронзову медаль. Це перша відзнака Олега на змаганнях такого рівня. Ми щиро вітаємо. От це Олег Дорощук. Звичайно, це дуже велике досягнення для нього. Бронзова медаль чемпіонату Європи – це вже звання заслуженого майстра спорту як мінімум. Ну, а головна боротьба за золото розгорнулася між Владиславом Лавським та зірковим італійцем Джанмарко Тамбері. Українець здобув срібло, підкоривши висоту 2 метри 29 сантиметрів. Для українця це дебютна континентальна першість. Тобто, уявіть собі, поїхав на чемпіонат Європи і відразу срібло, причому у достатньо серйозній боротьбі з легендарним італійцем Тамбері, який так само, до речі, дуже сильно підтримує Україну, і в нього там постійно українські якісь відзнаки на всіх його виступах. Тобто, насправді, спортсмен, за якого так само варто вболівати. І він є легендою, тому що його обійти дуже складно, ну і не вдалося це зробити Лавському. Але срібло – це неймовірна відзнака для українця, і ми так само щиро вітаємо, будемо сподіватися, що на Олімпіаді буде так само. Тамбері з першої спроби взяв висоту 2 метри 32 сантиметри, а згодом покращив свій результат ще на 5 сантиметрів. Це новий рекорд Європи. Тобто уявіть собі, Лавський 2,29 закінчив, Тамбері з першої спроби взяв 2,32. Видно, що все-таки різниця достатньо велика, але в будь-якому разі два українця і людина, яка підтримує Україну, це дуже і дуже важливо, і ми з цим вітаємо і Тамбері, і наших українських спортсменів. Круть. Зараз ти так просто цифрами вбив, я просто навіть уявити собі не можу, як це так стрибати. Але, слухай, я знаю, що спортсмени насправді дуже забобонні і дуже вірять в цифри всі. Нумерологію всяку таке, є таке, правда? Є. Та ти що, знаєш, футболки одягати, наступати, з якої ноги на сектор заходити, це все дуже і дуже складно. Тобі наступного разу, коли я щось там не так скажу, подивлюсь на прогноз нумерології, будь ласка, підійди і просто вдарь мене м'ячем. Зараз просто, Ігор, я спеціально так кажу, тому що зараз буде місточок такий, у більш такі високі нумерологічні далі про нас всіх, не тільки про спортсменів, сюрприз від сніданку, а тобі величезне спасибі. Дякую вам, гарного ефіру і уважно стежу за вами.